Добрий вечір, друзі. Не знаю, чи втомилися ви сьогодні, слухаючи прес-конференцію або прес-марафон президента Зеленського. Я особисто набрався моря емоцій, моря вражень, якими будемо ділитися з вами, але в компанії Борислава Берези, людини, яка ледь не стала свого часу мером столиці України. Ну і не лише про це, так само будемо говорити, чому він виходив на Майдан і, власне, що він скаже нам про сьогоднішній прес-марафон. Борислав Береза. Політик, громадський діяч, 45 років. Народився у Києві. Вищу освіту здобув у Київському торгово-економічному інституті. У 1991 році виїхав жити як репатріант у Ізраїль. Через два роки повернувся в Україну. Створив невелику літературну агенцію. Також Береза формував приватні книжкові колекції для заможних замовників. Був теле- та радіоведучим. З кінця лютого по кінець грудня 2014 року – речник правого сектору. Того ж року стає народним депутатом. Ходив до антикорупційного комітету Ради. Був одним із нардепів, хто не брав участі в ухваленні закону про особливий порядок самоврядування в окремих районах Донбасу. Входив до делегації України в ПАРЄ. Борислав Береза. Саме зараз на АТР. Ну і прес-марафон на сьогоднішнього дня все одно триває, щоб ви не сумнівалися, за ним стежать журналісти, не лише телеканалу АТР, я так думаю, всі медіа, так само, як і ми стежимо сьогодні цілий день. Я там побував, власне, так, намагався поставити два питання і намагався почути відповідь. Але скільки це... поставив? Я поставив два питання. Скільки отримав відповіді? Про це трошки згодом. Хочу нагадати, що зараз на нашому каналі на Скрипінгі триває так само і на UMN трансляція прес-марафону. Дякую каналу ЕТР, що нарешті можна сьогодні щось вийти в ефір і про щось поговорити з розумною людиною. Це був не натяк. Це була констатація факту. Дякую, так. Дякую, щиро дякую. Але я так розумію, я просто не знаю, до котрої години все це триватиме. Дивіться, а я теж не знаю, але я можу сказати, що та людина, яка запропонувала той формат президенту, вона його щиро ненавидить. Тому що, ну, якщо він спочатку був такий жвавий, юморний, такий... Ну, я від самого ранку дивлюся. Да, а зараз вже думки плутаються, він втомлений і він виснажений, ну, кажу відверто. І це вже не прес-конференція, це не зрозуміло що. Він 50 разів відповідає на одні те ж запитання. Він, ну, я не знаю... Хто та людина в його оточенні, яка запропонувала той формат? А ще я можу сказати, що мене дійсно дратує Мендель. Тому що вона кожного разу, я бачу, як вона затикає рота людям, коли вона вважає, що це дуже гостре питання для її шефа. Вона ж йому подлянку підкидує. Це така, знає, ну, як я, свиню підкладає. Десь тихенько за рог коло українське порося. Задоволений, що її підкладають під президента. І ніхто небудь, а сама Мендель. Тут порядок денний, він, ну, просто безкінечний. Я не знаю, що почати, коли все таке смачне. У нас завжди так, власне, на Prime Scripting, що четверга. Вайбер для вас досяжний, плюс 380-73-419-41-58, skype.atr.tv. Не переплутайте. skype.atr.tv. Скайпуйте, не соромтеся, долучайтеся. Хіба що у нас є 55 хвилин, не 12 годин в ефірі. Як... Я дуже радий цьому. Так. Про Мендель. Ну, так, у нас в паралельному вікні буде йти трансляція. Раптом там щось станеться. А там вже сьогодні стільки разів було. Вона підскакувала до американського журналіста, до наших, затикала рот. А про Мендель? Я не можу зрозуміти. Чому такий формат їм подобається? Я думаю, приберегти це на рибки Холодницького на свої. Але ні, треба пожвавлювати всі ефіри. Юлії Мендель треба врешті-решт пояснити кілька понять. Що таке таймінг? І не плутати його з петингом, можливо. Тому що таймінг був порушений з самого ранку. Я коли прийшов і зрозумів, що я не одразу, я ж німцями навчений, термін, все, приходиш, по дорозі слухаєш і розумієш, що вже таймінг сповз як з п'яного труси. Ну, тобто все. Я одразу пророкував, що це плюс треба додавати в геометричній прогресії час. По-друге, треба пояснити термін харасмент. Тому що
Sexual harassment? Я не знаю, як трактувати. Юлія Мендель, вона постійно торкається всіх журналістів, коли до них підходить, причому робить це ззаду. І постійно говорить... Це нічого не буду казати про це. На Заході це, в принципі, сприймається як порушення прайвасі. Тобто да, там, не може, там ніколи до тебе ніхто не буде торкатися, якщо, не дай Боже, ти щось подумаєш. І тим більше це може вважатися харасментом. Я випадково колись в ліфті зачепив, здається, в Афінах якусь жінку, яка заходила попереду мене, вона повернулася і сказала «Don't touch me». Я думав, зараз ви викличе поліцію і все. Я нічого від неї не хотів. Просто так сненько. Це зараз кажеш, але ти мене знаєш. Ну, так, я розумію, що через 20 років ця жінка подасть поліцію і буде заголовки скрипів, значить домагався жінку в поліції в ліфті. В Афінах. Так, в ліфті. Ну, а де ж ще? Ну, там було купа інших людей. Так от, оці два терміни треба пояснити прес-секретареві. Не допоможе. Більше того, ти знаєш, я можу сказати, мені дуже цікаво майбутня їх зустріч з Андрушко. Я вважаю, що Сергій стає її такою, знаєш, це її тотем. Це вона буде зараз от щось робити. А взагалі, ну, якщо не жартувати... Ну, кремезний то, чоловік, якщо да, ну, керуватися лексикою. Але він не тільки кремезний чоловік, він ще журналіст, і треба ще це розуміти. І взагалі, от декілька днів тому я знаю, що Сергій Гришин, він же приходив і передавав там деякі девайси, які можуть допомогти в стриманні Мендель спілкування з журналістами. Не знаю, допомогло це чи ні, але сьогодні бачив, що, мабуть, не передали. Тому, ну, треба зачекати. І ще одне. Я читав, що Сергій Кузьменко, він писав, в мене буде там мій слот 18-15. Потім з'являється, мабуть, о 9. Так. Зараз, скільки я бачив, тільки зараз що його ще немає. 21.07. Ні, Женя Кузьменко вже, я його помічав в кадрі, хіба що треба, щоб показали. Ні, не було. Ну чому? Не було. Ось виступає народна артистка Юлія Мендель. Яка там зненацька рояль в кущах заховала, який називається «Нагорода від, за новий рекорд». Це ми переказуємо тим, хто не бачив сьогодні. Да, це дуже цікаво. Я думаю, всі бачили, всі стежили. Ну, зараз питання години, яке надійшло, так би мовити, це коли в Україні заборонять целофанові пакети. Так, це питання журналістки до президента України. Власне, це його компетенція. Я можу сказати, що моє співчуття президенту і моє співчуття української журналістської спільноти. Тому що якщо президенту запитують про целофанові пакети, я вважаю взагалі, що окрім цього треба запитати, коли вже в крані з'явиться нормальна вода, коли вже ліфти почнуть їздити. Більше того, коли дядя Вася з сусіднього дому перестане волати пісні по ночах. Ну це ж теж президент повинен розбиратися. А ми в тому скликанні подали законопроект, який би забороняв використання целофанових пакетів в Україні. Я на це натякаю, що це питання до депутатського корпусу. Та. Але, мабуть, журналісти не підготувалися. Я пригадую зараз прес-конференцію одної людини, яка казала, готуватися треба. Тобто ж прийшла в рожевій кофтці. Ну, так, все без цитування. Без цитування і треба просто сказати про причини, які власне нас привели в оцей день прес-марафону. Ми про це неодноразово говорили, там, але я повторюся і в цьому ефірі. Це комунікаційна катастрофа моновлади. Пам'ятаємо історію з Богданом, відставкою і так далі, коли в журналістів виникає мільйон питань, навмисно вкидається копія ніби заяви про відставку, потім журналістам говориться, ви нам, в принципі, не потрібні. Тепер ми бачимо, що зовсім не потрібні. Вже до нестями, що називається. Та? Потім відбувається ця ситуація з Юлією Мендель, яка, як мінімум, двом журналістам, які працюють на Радіо Свобода, перешкоджає у здійсненні їхньої професійної діяльності. Потім підписується формула Штайнмаєра Кучмою у Мінську. І ми дізнаємось про це з російських джерел. В першу чергу, так. Це взагалі не зрозуміло. Всі цитували ТАСС. І потім збирається Майдан. В тій кількості, яка менша за марш на День Незалежності. Та? Але після Дня Незалежності, здається, питання не має виникати, що у разі чого... Люди вийдуть. Люди вийдуть, і це не прихильники Зеленського. Але треба розуміти того, теж. Але після того з'являється дуже цікаве повідомлення від пана Богдана, де він каже, що всі ви за гроші прийшли.
Ну, власне, там є неабияка стурбованість з боку попередника Зеленського, Петра Порошенка, і його прибічників, які теж прийшли на Майдан, не сам Петро Порошенко прийшов на Майдан. Це теж є, це треба визнавати. Але ось це ліквідація комунікаційної, в принципі, прогалини величезної або прірви. Чи можна загасити пожежу, яка вже палає в один день? З бранцбойту або носячи відрами порційно, я не знаю. Подивимося. Про Майдан. Сьогодні запитували, там, чи є загроза. Зеленський сказав, я нічого не боюся. Я можу взагалі відставку піти, якщо я не сподобався людям в Україні, виборцям різним. Хто виходив на Майдан? Бо там були і ви. Був. От. Там були взагалі різні люди. Там були представники від інколи політичних рухів, які один до одного відносяться дуже ворожнечо. Більше того, там була велика кількість людей, яких я бачив вперше в житті. Я поясню, чому я про це кажу. Як я людина небайдужа, в Києві завжди дивлюся, що де відбувається. І на мітингах дуже часто ти бачиш одне і те ж саме обличчя. Ну, це ж відверто. Це ми знаємо. На мітингах мало то не буває мітингу, щоб не прийшов якийсь міський божевільний. Та це 100%. Маргінес з'являється своїми ідеями порятунку України. Романе, тут інші люди були. Я про це запитую. Я був здивований, тому що велику кількість були, прийшли люди з дружинами, з дітьми. Були. Ну, 10 тисяч прийшло. Більше було. Поліція, я кажу, як людина, яка має відношення до мітингів, скажу ще раз, було більше. Я не знаю, навіщо поліція заменшує, але це їх робота, неважливо. Було значно більше, було десь біля 20 тисяч, але питання в іншому. Питання в тому, що кажуть, потім з'явилася інформація, що президент, коли зустрічався з атошниками, про це повідомив Трегубов, він сказав, що так дійсно, 99% нормальні, але 1% гаразд. Давайте кажемо, 20 тисяч людей. 1% – це 200 людей. Навіть якщо хтось привів своїх прибічників, щоб вони підтримували якусь партійну символіку. Але партійної символіки не було. Якісь прапори, але партійних прапорів не було. А за що платили взагалі? Щоб просто стояли? Там, де 20 тисяч, ще 200 людей? Я не зрозумів це. І окрім того, мені вдавалося, що люди кажуть про гроші тоді, коли не розуміють, що відбувається. Про гроші на Майдані кажуть ті, хто не був на Майдані або був там випадково. Чому боявся Порошенка Майдана? Ну всі 5 років він боявся, що спихне Майдан. Відверто, ми ж це знаємо. І він завжди, чому? Ну, як що, ми знаємо, коли він ми від нього це не чули. Ну, ми вже бачили Порошенко його реакцію. Ми Порошенко його так реакцію. Довго з такою кількістю преси не спілкувався, це теж ми факт. Ми бачимо, що він боявся цього, тому що кожного разу, коли якісь рухи були на Майдані, на Грушевського, що він дуже болюче це сприймав. Чому? Тому що він, коли був на Майдані, на його підкорці залишилось, що люди, якщо виходять, вони виходять не за гроші, ні за ковбасу. Вони виходять, коли не працюють інститути справедливості, або за незалежність, за свободу, за щось таке, що це небезпека для держави. Саме тоді виходять такі люди. І от він це розуміє. А оточення Зеленського вважає, що можна розповідати про гроші. Заспокоюють вони себе чи ні? Я не знаю. Є різниця, і тут треба керуватися фактами. Скажімо, Зеленському нам невідомо, чи він розуміє, що таке Майдан взагалі. Я думаю, що він розуміє, що це обурення людей в його уяві. Мабуть. Я не знаю, що в його голові. Не знаю. Але тоді Богдан так би не коментував би, і це було б обережніше. А якщо це саме заспокоєння? А ще щось неможливе саме? Або дискредитація? Ну так, я не хочу знати, чому вони це написали. Зеленському зрозуміліше, коли в Одесі на морвокзалі, на Потьомкінські сходи, він збирає на концерт черговий там Ліги сміху або 95-го кварталу, реально там же купа людей приходить, Роман, за гроші вони платять. Роман, і це йому зрозуміло, як бізнес-модель. Це бізнес-модель. Але те, що відбувається там, дивись. Ну, є ще одне, в мене є одна версія. Я розумію, що зараз дуже велика кількість представників якихось спецслужб намагаються показати свою важливість. Вони могли давати ту інформацію, яку вони йому поклали на вуха. І ця інформація може бути не відповідати реальності. Але Зеленський про це не знає. Для нього, в нього є парадигма. Спецслужби завжди дають вірну інформацію. Я колись читав, що давали Петру Порошенку.
Це навіть не смішно. В який спосіб? Ну, є завжди друзі, які зустрічалися там по деяких питаннях. Борислав Береза підсів до Ірини Гращенко випадково і так закинув око, побачив. Це друзі, які я знаю ще з АТО, це люди, які воювали, потім пішли до СБУ, і вони давали інформацію. Завжди є ті, хто можуть надати. І зараз теж є. І я можу сказати, що ту інформацію, яку надають, вона не завжди відповідає дійсності. На жаль, це і якість спецслужб українських, і, на жаль, це намагання сьогодні, отримати доступ до тіла. Сьогодні Зеленський, відповідаючи на питання, чи моніторить він пресу, він, причому, він відверто говорив, що він моніторить, розуміє, і він дуже особливо знається на НВ. Як видання, так і радіо. Я бачив його реакцію. І сьогодні ця реакція була неодноразова, тому що сьогодні дуже багато повторень протягом цього марафону. Я відверто не розумію, чому він не говорить, що я на це питання вже відповідав. Так? Тобто не відмовляється. Це затягує процес. Нелогічно має бути болюче це питання для нього. Так, набагато питань. Тут треба сказати, що журналісти не слухали трансляцію багато. Хто що запитував? Так. Ні, кожен прийшов своїм білим пальцем. Але в цьому розбирається. Тепер Борислав Береза, ведучий на радіо НВ, ефірів. Так. Так. Ну, от, входите ви в розріз, так би мовити, улюблених ЗМІ президента. Я можу сказати таке. Що це за самореалізація? Це друга частина питання. А ти не заздрі. Я не заздрю. А я не вірю. Борислав, мене стільки ефірів за тиждень, Я хочу сказати так. Дивіться, його реакція на критику мені теж не зрозуміла. Більше того, критика – це не намагання облити брудом, це намагання дати такий натяк, що дивися, тут тебе не все гаразд, виправ. І якщо ти виправиш, тобі тільки поаплодують. На жаль, він поки це не розуміє. Більше того, він також болюче реагує, як і його попередники. От для мене це загадка. Він же не дурний, він повинен розуміти, і він більше того, він же телевізійник. Він розуміє всі закони жанру. Отож, якщо його критикують, йому натякають, треба виправляти і казати, хлопці, дивіться, я гарний, я розумний, я вас почув, я виправив ситуацію. А він навпаки. Мендель захищає. На Майдані були хтось за гроші і так далі. Питання в тому, що, мабуть, щось він не сприймає. І він не може зрозуміти, що не всі живуть в той парадигмі, яку йому пропонують. Це головне питання. А на радіо НВ, ну, мені цікаво доносити до людей позицію. Більше того, мені подобається, що в мене є можливість з людьми не тільки спілкуватися, а пояснювати їм. Я слухав. Я кажу відверто, що я слухав, я здивований, перекваліфікація, такий соціальний психолог Борислав Береза. Да, різні люди дзвонять і як ведучий намагаєшся так от витягнути і сказати людині, давайте тепер подумаємо логічно. Так. І так терпляче, так довго. Так. Мені часом здається, що просто не вилазиш звідти з радіо НВ. Я як не включу, там, може це повтори, я не знаю. Так, скоріш за все, тому що хто ангажував? Виключно 2 години. Ну, а мене запросив... 2 години ефір? 2 години на тиждень. А, на тиждень, господи, я думав, щодня по 2 години. Ні, понеділок це ж можна стертися під той, як Зеленський. Мене запросив колись Валерій Калниш. Ну, він там головний редактор. Так, і він сказав, давай попробуєш. Я говорю, ну давай, ми з ним провели пару ефірів. І людям сподобалося, мені сподобалося. Більше того, я можу сказати, що така реакція була від людей, яких називають ватні, ну, що мені дуже тому що це частоти колишнього радіо «Ера», яке було ватно. А, мабуть, ну, вони реагують дуже боляче. Ну, це правда. Питання тут, чому Зеленський так не любить НВ, Томаша Фіалу. Вони критикують, вони кажуть, дивіться, от, наприклад, інші аргументи наводив сьогодні, але... Те, що він про Фіалу каже, про все інше, ну, хочу сказати, що в нас взагалі немає незалежних ЗМІ, у нас є ЗМІ, хтось ними володіє, або якісь кошельки, або щось хто. І в мене запитання, а якщо, наприклад, людина, яка володіє «Нью-Йорк Таймс», захоче купити... Мені сьогодні телефонували з цієї газети. Мені теж, але не сьогодні. Тож, якщо ця людина купить українське якесь ЗМІ, це буде що? Це буде як російська аналогія того, що будуть розповідати агенти впливу?
Вони хочуть нас примусити до демократичних цінностей? Чи як? Це інше. Я вважаю, що він обрав для себе такий жупел, як НВ, і поки що не розуміє, що спілкування з пресою повинно вже бути не як шоумен та кумір, а як людина, яка має повноваження і яка повинна відповідати перед громадянами за все, що вона робить. І він поки що це не розуміє. В принципі, це не входить в обов'язки президента спілкуватися з пресою щодня. Він повинен пояснювати, він повинен пояснювати, що він робить. От дивіться, я хочу сказати, почекай. От я на останньому ефірі пояснював людям, чому продаж землі – це плюс і для країни, і для громадян. Угу. Велика кількість не розуміє. Але і Зеленський, і його оточення не розуміють, що про це треба з людьми розмовляти. Більше того, повинна йти повноцінна кампанія, освітня кампанія, щоб людям пояснювали, що відбувається, що їх ніхто не примушує продавати землю. Це їх право. Можуть продати, можуть не продавати. Це їх право. Опеклися на приватизації. Коли... Так. Ну. І більше того, я був дуже здивований, що люди з такими забубонами, з такими, знаєш, комуняк немає, а ідея, що землю не можна продавати і власників її не може бути, жива. І от, комуняк немає, є Ляшко і Тимошенко. Але Зеленський, як людина, яка займалася бізнесом, яка розуміє, що донести інформацію – це головне до людей, зараз не робить цього. Більше того, брак спілкування, про який ти кажеш, це те, що заважає йому популяризувати свою ідею. Мені здається, сьогодні передоз. Це не спілкування, це взагалі ще щось якесь маячня. І ще одне питання. От, наприклад, я підтримую продаж землі, але те, що вони пропонують в тому законі, це маячня теж. Тому вони не розуміють, що робить з одного боку, і роблять дурниці з іншого. І от в такій парадигмі вони зараз працюють. Ну, цей проект закону – це рибку з'їсти на конях покатись. Так, але так, і вибач, і першого не вийде, і другого. А от люди після цього закону можуть дійсно вийти. І ці люди будуть більш обурені, ніж ті, які коректно спілкувалися у неділю та один з одним і хотіли їй одного. Щоб президент пояснив, що входить в список домовленостей, які він хоче підписувати, і далі. Більше того, підходили хлопці-вояки за то, з передка, як і казали. От ми голосували за Зеленського. Ми вважаємо його гарним президентом, кращим, ніж будь-який інший. Але ми не хочемо, щоб він цю, ну, вони таке слово збирали, гидоту підписував. Тому що ми розуміємо, що це зрада, ми розуміємо, як це буде, які наслідки це буде мати. Якщо буде отримати особливий статус Донбас, завтра отримає особливий статус Львів, Івано-Франківськ, Одеса, Тернопіль, Київ. І все. Федералізація. Те, що хотів Путін у 2014 році. Так за що була війна? Щоб він, війна. За що, щоб він отримав те, що він хотів? Він отримає що? За що? За те, що вбивали українців? І велика кількість інших питань. Він не може зрозуміти. Люди вийшли не за гроші, а для того, щоб влада їх почула і отримала бажання поспілкуватись і пояснити. І влада отримала, але щось інше. Вона такий запровадила якийсь марафон. Для кого? Причому це було зроблено дуже швидко, оперативно, ну, буквально за добу. І, ну, показує практика, що можливо зібрати журналістів і приміщення знайти якісь. Да. А я не можу зрозуміти. Вибір приміщення, менше з тим. Ну, це модне приміщення зараз в Києві. Це дуже модне приміщення. Дивіться, слова, мені шоарма, діджиталізація, не знаю, як там, фудмаркет. Ну, красиво звучить. І це повинно, мабуть, було дати президенту таке відчуття інновації. Ну, дійсно, такого спілкування я нікого не бачив. Я не знаю, хто це придумав. Сьогодні це питання не звучало. І не звучало питання, звідки гроші на оренду. А він сказав, наскільки... ні, він сказав, Тимошенко про це сказав. Тимошенко сказав, ДУС. ДУС вже... Державне управління справами. Так. Та. Надто комплементарний продакт-плейсмент для
для Cooper Burgers там виходить. Бо крупно... Там не тільки, там є дуже велика кількість таких... Моршинська та... А Моршинська на столі взагалі, ну я вам хочу сказати, що дуже непогане таке просування. Ну могли б у скліп уже поставити, а не в пластику. Менше з тим, тут є психологія про згадані моменти, що цікаво. Певна образа, про що написала в Фейсбуці Ірина Ромалійська, таке враження, що є образа. Є. Не тільки на людей, на пресу. Ну, а вона породжується... Це... Просте психологічне пояснення. Я тут працюю, як проклятий, зранку до ночі. А я вам не подобаюся. Ви мене починаєте діставати всякими питаннями, Юлія, мій Мендель і так далі. Але тут є інша частина. Чи здатна Юлія Мендель, як прес-секретар президента, провести повноцінний брифінг в щоденному режимі і пояснити всі ці моменти, прояснити для преси, очевидно, і для широкого загалу, якщо сам президент сьогодні демонструє, що він нічого пояснити не може. Дивіться, я люблю іронізувати, я люблю сарказм, я можу використовувати іронію і самоіронію. Але те, що сьогодні відбувається, показує, що, на жаль, це не кваліфіковані, я б сказав, кадри. І, на жаль, вони використовують не найкращих, більше того. Пані Мендель показала, що вона не на своєму місці. Але пані Мендель використовують. Є дві причини на те. Перше, або вона своя, або нема нікого іншого. Я не вірю в те, що всі іншого... виїхали, чи що? Ну, немає нікого іншого. Та, ну. І тоді ми пояснюємо. Мабуть, своя. Мабуть, до неї є довіра. Інше – ні. Ну, дивіться, є ж велика кількість пропозицій до Зеленського. Він не чує нікого. Він чує тільки своїх. Там є квартальні, є ще як дехто. Все. І, на жаль, це головна його помилка. Більше того, його парадигма, в якій він живе, що можна з наскоку прийти, розробити цей Гордіїв узел і все вирішити, це не найкращий приклад. Який Гордіїв узел? Війну можна вирішити, виключно переговоривши з Путіним, або як там перестрілюватися, або перестати перестрілюватися, як він сьогодні сказав. Ну, з цього вже меми поробили, я бачу. Меми не меми, мультики але, навіть. Мультики. Меми не меми, але коли я був в Золотому 3, я можу сказати, що ну таке там відчуття. І коли ми проїжджали, і мені там вояка каже, а зараз всі ложимось, тому що тут снайпери. Ну, ми нас не обстріляли тоді снайпери, але я говорю, що кожного разу так їздиться? Ну, да. Я говорю, що? Ну, так, двоє вже в лікарні. Це таке. Перестрілюємось не ми. І не ми розпочали цю війну. І колись він, як він сказав сьогодні, мені дуже це було. Я думав, що можна прийти і всіх посадити. А з'ясовується, що ні. Що є якесь право, що є якесь законодавство. Да. І війну так само неможливо закінчити. Більше того, Путін не зацікавлений закінчити війну. І коли президент це зрозуміє, в його світогляді що зміниться? І ми пройдемо цей шлях і почнемо з нуля. Тому що поки він дійсно вірить в те, що він може сісти і переконати. Я дуже хочу цікаво, от мені це дуже цікаво, як він йому скаже. Володимир Ильич, ідіть з Кримом. Будь ласка, ви просто підійдіть. На це у Путіна є, що це питання закрите і не дискутується. А от про Донбас можемо поговорити. А він скаже, я хочу взагалі там, от давайте, ви виводите, ми там беремо під контроль кордон, проводимо там вибори, все. Говорить, ні-ні-ні, ви проводите вибори, обираєте тих людей, які мені потрібно, тому що я інакшого не віддам вам Донбас. Донбас залишиться під контролем. А потім розповідаєте, що Донбасі і так обрані або призначені ті, хто потрібен Путіну. Так саме їх він хоче переобрати, але потім сказати, що це Україна погодилась на це. Більше того, коли від оточення Від Зеленського сьогодні всі чули мільйони разів, що я хочу стати президентом миру. Ну, тобто, да. Щоб був встановлений мир. І це, як мантра повторювалося, в способи, в які немає в нього бачення. Більше того, ну, чому є, це не бачення. Чому є формула Штайнмайера, є нормандський формат. І це ж не він придумав. Я сьогодні одній твоїй колезі показував дуже цікаву... І своїй, можливо, теж. Ні, вона твоя колега, я з великою повагою до журналістів, я не хочу забирати журналістський хліб. Скажімо так, я займаюся цим... Одній моїй колезі. Так, да, я одній твоїй колезі сьогодні показував дуже цікаву такий приклад того, як же все в житті відбувалось. Це стаття
від агентства Reuters за 17 липня 2008 року. Германія надала Тбілісі мирний план для Абхазії. Я читав. Ти бач, ти сказав, що ти читаєш мій канал. Телеграм-канал БРСВСІК, і мені дуже приємно це. І там дуже цікаво. Там от я бачу Михайло Саакашвілі і Франк-Вальтер Штайнмайєр чекають початку прес-конференції в Батумі. І більше того, все теж повторюється. Розведення військ, ті ж самі плани, та ж сама риторика. Але скажи мені, будь ласка, що зараз з Абхазією? Ти не нагадаєш мені? Я щось не пригадую. Чому я? Це не моя функція. Це бачу, Корчала в цьому розбирається більше. Але Абхазія зараз чи є частиною? Статус-кво, окупована територія, да. Росії, точніше, незалежна держава, яку визнали Росії, і Південна Осетія теж. І та ж сама формула майже Штайнмайєра була тоді залучена. Але до чого це привело? Я хочу пояснити, що історію треба вивчати для того, щоб не пригати на граблі повторно, а дивитися, хтось пригнув. А ти кажеш, о ні, це дуже боляче, я обійду це питання. Ну, є ще інша частина подій, в яких ми зараз перебуваємо, це непримиренність, скажімо, Зеленського і Порошенка. Тобто все це з виборів тягнеться, воно триває. А це зрозуміло. Що... Ні, це зрозуміло. Ну, чекай, ну якщо ви дбаєте за Україну, то вам навряд чи зараз є необхідність так далі дошкуляти один одному, тому що... Одні... А хто тобі сказав, що для них важливіше? Я не знаю. Як я кажу, що якщо. Порошенко передає тепер відеозвернення до Зеленського. Ні, цілі відеозвернення, що в нього є 7 пунктів, що треба зробити для того, щоб встановити мир. І називається 7 пунктів? Так. І питання, а чому раніше нього... він не використовував ці 7 пунктів? Я не знаю, це ж він говорить. А сьогодні прилетів привіт, каже... Володимире, відкривайте другий конверт. Маю на увазі, що ну, лишає є, попередник, так. Три конверти. Перший, значить... А от тепер все. Ні, перший, там ще третій. Третій, так? Ні, перший, що, значить, в усьому звинувачує попередників. Другий – це починай щось робити, реформи впроваджувати. Ну, а третій... Біги. Так. І от передає привіт, і вони обмінюються, тому що сьогодні дуже багато було посилань, власне, на Порошенка, на те, що... І теж правда ніде діти, дуже багато залишено в спадщину. Але якщо ви хочете щось поміняти, міняйте спадщину. Чого ви тягнете далі цю лямку? Встановлені рамки сприймайте як уже все, як непохитне. Але ми не чуємо з вуст Зеленського сьогодні жодного розуміння, а що з цим робити. От про кримських татар сьогодні було поставлено питання. Він запросив твою колегу з цього каналу собі на роботу. Ну, що ж на роботу? Його запитували про національну автономію. Відповіді немає. Немає розуміння. Очевидно, що потрібна національна автономія. Він повинен навчитися казати, вибачте, я некомпетентний. Я підготуюсь до цієї відповіді і дам її вам пізніше. Більше того, він повинен дійсно пропрацювати це питання і давати відповіді. Він намагається працювати як в КВН. Ну, ти ж пам'ятаєш, як це було? Я не дивився КВН, не люблю КВН. Ну, ти не пам'ятаєш, як це було раніше? В Радянському Союзі, да. Хіба що. Ну, пам'ятаю, ну, хі-хі-ха-ха, потім це перетворилося. Ні, там було потрібно дуже швидко знайти відповідь. І вона повинна бути смішною. Там домашніх заготовок. А зараз, він намагається... Ром, він зараз намагається дати відповіді на те питання, які він дійсно не компетентний. Більше того, і я не знаю інколи відповіді. Але коли я не знаю відповіді, я що роблю? Я залучаю експертів, я залучаю людей, які професіонали. Я залучаю людей з досвідом, і після того в мене з'являється якесь бачення, візія. Без цього неможливо. Більше того, політика – це можливість домовлятися і зважувати мінуси і плюси, і обирати найкращий варіант. От дивись. Я хочу тобі приклад привести, як безглуздя, яке було запущено ще в травні, буде бити по Україні до кінця року. Є історія з ПАРЄ, де я був членом делегації. Потім ми повернулися в травні, треба спілкуватися з президентом. Ігнорування президента, ігнорування Парубія, ігнорування Клімкіна. Нас всі ігнорують. Президент вже був Зеленський. Потім в червні ми їдемо на ту сесію ПАРЄ. Кажемо, що треба спілкуватися, треба формат обрати, бо нас чекають, там треба, ну, не все просто. Вони там закрилися, всі, кожен свої, когось вибору, когось ще що. Я замість того, щоб приймати участь у виборах, їду в ПАРЄ, працюю там, повертаємось, кажемо, треба обирати формат спілкування, від нас чекаються інші країни, тому що вони дійсно чекають. Тиша.
ніхто не з ним не спілкується, всі ображені. Я розумію, що він ображений на Арієва, ще на Геращенко, але є інші члени ПАРЄ, і треба було щось робити. Ну, є Україна, зрештою. Да, ну чекай, я хочу закінчити. Далі. Ти це розумієш, про що я скажу? Вони кажуть, а ми обираємо новий склад делегації, але вона не їде. А стара не реєструється. Її повноваження ніхто не підтверджує. А стара делегація, вже її повноваження анульоване. Але окрім сесії Парижа є зустрічі, є праця в Венеційській комісії, є праця в комітетах, які працюють. І зараз починають працювати комітети, а з України жодного представника немає. Питання кримських татар підіймати будуть зараз. А з України ніхто не може поїхати. Я хочу закінчити, буквально 30 секунд, вибач. Питання підіймають свободи слова в Україні, а з України ніхто не може. Я на свій комітет не можу. Давай, хочу сказати, що тоді вони почали, і зараз ми не можемо нічого робити. Таке враження, що нормандський формат – це взагалі панацея від усіх бід, тому що Зеленський хоче підіймати питання Криму у нормандському форматі. Теж гаразд, якщо допоможе. Пряма мова. Я почув, що сказали в апараті. Що там кажуть? Так буває. Неодноразово ми зустрічалися з фахівцями і з людьми, які були в Мінському процесі з самого початку, і зараз, і з нашим Міністерством закордонних справ, з нашими дипломатами. Я постійно піднімав питання, а чому в Мінську не обговорюється Крим? Не обговорюється. А чому в нормандському форматі не обговорюється Крим? Не обговорюється. Тобто для мене нормандський формат – це ще й можливість повернення питання вирішення Криму. Просто повернення його хоча б до обговорювання. Власне, так, я не дивуюся, що була затримка, бо там що всі синхронно сьогодні Зеленського. Ну, з чого сьогодні всі роблять новини з Зеленського. Так, і от така відповідь була. Але окрім цього... порушилося купа інших питань. Тут я просто на годинник дивлюся, що часу не так багато, щоб, та ладно, ще щоб далі. Ну, та ладно. Спробуй зупини березу називається. Ріст берези, так би мовити. Я можу мовчати, хочеш? Ні, в жодному разі. Просто є ще одна історія, яка теж сьогодні фігурувала неодноразово. Це вирішення питання по Києву. Ну, як вирішення питання. У нас є ситуація, коли в Києві в двох містах була міська рада і міська адміністрація. Одне – Севастополь, інше – Київ. Севастополь зараз в анексованому Криму. В Києві далі лишається єдине місто на всю країну. Там, де є міськрада, є міський голова і є КМДА. Київська міська державна адміністрація. Мало того, є районні державні адміністрації. Керівник їх є Київ. Призначає президент. Призначає не керівник КМДА, як президент з подачі Кабміну. Навіщо це робиться? Згадуєшся? Зараз новий закон внесли. Ні, навіщо це робилось завжди? Щоб президент мав лояльне до себе керівництво столицю. Та, да? Як... Хто керує столицею, той керує Україною. Так в результаті нею ніхто не керує, в тому-то річ. Ми що, не бачимо, що відбувається в столиці? Зараз, да. Мені дуже цікаво, як ми переживемо опалювальний сезон. От я дійсно. І не тільки його. Ну, опалювальний сезон найближчий, тому мені дуже це цікаво. І більше того, я розумію, що те, що зараз відбувається, це може бути пирова перемога саме для Зеленського і Ткаченка, які намагаються взяти під контроль Київ. Чесно, напевно, ж аналізував про закон цей. Давай, можна назвати, що там мінуси, що плюси. Ми теж обговорювали, я запам'ятав, що значить вводяться магістрат, вводяться ратуші. Я все чекав, коли там буде пригадане Маастрихське право. Магдебурзьке, вибачте. Ну, це було б найлегше питання вирішення самоврядування. Але повернення, знаєш, магдебурзького права, насправді. Я, між іншим, був в місті Магдебург, буквально цієї осені. Чудове німецьке місто, де відчувається, що воно там було і ніхто його там не нищив. Якщо так коротко. Дивіться, якщо не жартуючи, то я взагалі не розумію, чому б Зеленському не показати, що він поважає волевиявлення більше народовладді, і відмовитись від адміністрації в місті Києві. І залишити право киянам обирати собі мера, і щоб мер керував містом. Як у Харкові, Львові,
Вінниці, Чернівцях, Одесі, Хмельницького, будь-яких містах, Жмеринці. Я хочу, щоб в Києві закінчилося двовладдя і можливість тиснути на міського голову. Більше того, я хочу, щоб податки, які збираються в місті, в нас же тільки 40% залишається в місті, а інше 60% забирає собі Кабмін, уряд. Я хочу, щоб залишалися гроші в місті, і щоб ці гроші йшли дійсно на місто. Велика кількість питань. А той закон, який зараз з'являється, ну він робить все, що завгодно, окрім ладу. Більше того, коли там з'являється така функція, що 28 депутатів можуть приймати рішення, то ми розуміємо, що, ну гаразд, зараз там Зеленський, все інше, а потім прийде, наприклад, хтось, ну знає, президент такий Бойко, Юрій. Ну, в нас же мудрий нарід, він же колись зека вже обрав, може знов щось обере таке, після Зеленського. Ну, і Черновецького мером. Теж, я ж кажу, і от обирають вони такого, і приймають рішення, і рішення, які на голову не налазять. Але це в законі буде. Чому ніхто не думає про те, що буде після них? Виписувати закон треба такий, от мені британці кажуть, ми приймаємо закони, які будуть працювати і після нас. Тому що ми будемо жити згідно цих законів. Ми завжди думаємо про нащадків. Чому в Києві завжди, в Україні думаємо тільки про себе? Я не знаю, сьогодні Зеленський просто він коментував всю цю катавасію, тому що вже Олександра Ткаченко подали нібито. Тобто Кабмін подав на те, щоб відставити Кличка, да. І ніяких дій не відбувається, тобто Кличко в підвішеному стані. Олександр Ткаченко подає в НАЗК декларацію як на очільника КМДА, Київської міської державної адміністрації, але нічого знову таки не відбувається поки що. І от такі от роздуми президента про те, чому нічого не відбувається, сьогодні теж слухали неодноразово один з них. Знову у нас багато Зеленського, так? А там триває ще, між іншим. Триває. Так. Да. Просто ще не звільнив. Плануєте? Думаю. Думаю. Думаю про це, так. Да. Ну, чесно кажучи, мене тут більше цікавить, я гадаю, і ми там про закон просто личимо, ви знаєте, голосують наші депутати. Я додаю, що розділення, ці функції повинні бути розділені. Ми спілкувалися, до речі, з мером. Я думаю, що, ну, я наскільки я знаю, це було вже давно, що він проти розділення цих функцій. Тобто я не бачу конфлікту в цьому питанні. Просто у нього одна думка, у мене думка інша. От я не можу зрозуміти, а чому повинні бути розділені в Києві ці функції, і це якесь питання корупції, а у Львові... У Харкові, ти хочеш Одесі, потрапити в цей прес-марафон і там поставити питання, що не пізно, що триває. Дивіться. Це ж не моя робота. Ще раз кажу, я не забираю хліб у журналістів. Більше того, я хочу, щоб він сам задумався про це. Яка різниця між Києвом та іншими містами? Більше того, коли пропонують депутатам Київради платити зарплатню, а всім іншим депутатам не платять в Україні. Чому це? Чому? Тому що, ну, я розумію, навіщо це робиться. Щоб взяти їх під контроль, щоб вони могли бути керованими. Там дуже вели. А те питання, що Київрада може управляти майном, яке належить юридичним та фізичним особам. Я вибачаю, Київрада – це комерційний орган, чи що це взагалі? Бо це може бути правили ж закон, тобто в друге читання. Ну я розумію. Я дивився там, що треба виправляти, що ще там велика кількість запитань. Велика кількість, більше. Коли я бачу, як там ДБНами працюють, ну там дивись, цей закон 100% не для того, щоб в Києві був комфорт проживання. Ну вони ж тут живуть, що цікаво. Така дивна ситуація. Замість вибудови комфортного міста, яке по праву зветься столицею. Але у мене велика кількість запитань до Кличка. Але які можна дізнатися? О, я можу по списку назвати. Дивись, починаємо з мостів, потім переходимо до Макетася, потім йдемо до Київзеленстроя, потім йдемо. Дивись, от в грудні прошлого року, да. Ну давай, читай. Що написано? Не бачу, в мене зірка. А, зірка. Між Шулявський зросла вартість будівництва. До мільярду. Микитась. Ого, ну, ти бачиш? Ну, так. І в мене теж. А крім того, дивись, в тому році, в грудні, на озеленення міста
витратили 900 мільйонів гривень. Так, пояснюю. Грудень, озеленення, сніг, мороз, озеленення. Ти, в тебе є взагалі там дача? Ні. Ну гаразд, ти колись в селі був? Питання. Ти колись бачив, щоб хтось щось садив у грудні? Ні. Розумна людина, гараз, розумна. Теплиця? Та яка теплиця? На вулиці. Ну, на вулиці ясна річ, що ні. А в Києві 900 мільйонів на це витратили. Більше того, коли ми звернулися до прокуратури, я тоді був ще депутатом, мог звертатися, вони реагували. Ми звернулися, вони почали розслідування. Знайшли спочатку, що вкрали 20 мільйонів. Зробили виїмку документів. З'ясувалося, що ви крали, окрім цих 20 мільйонів, ще 25 чому мільйонів. Чому Шулявський мостопровід до мільярда виросла вартість? Це запитання, мабуть, до тих... А Зеленський сьогодні згадував про Микитася. Він, між іншим, в цифрах. Він сказав, що от Микитась, застава 300 мільйонів гривень просить правоохоронці. А виходить він під 5,5. 5,5 мільйонів. Це закон України. Я ж не виправдую Микитася. Кажу, але Микитась має відношення до будівництва. Більше того. Чому на мільярд до мільярда виросло? А буде ще. А буде ще. Тому що, коли спочатку розповідали, що може вирости до 1,6 мільярду, всі жартували, і тоді в КМДА від Кличка казали, дивіться, буде менше. І всі казали, буде більше, тому що розуміємо, скільки ви... позичили. Ну, так, да, там якось так. Або засвоїли, я не знаю. Куди? Це засвоїли, так. Да, там... Головне питання в іншому. А МКУ анулювала цей тендер. Більше того, антимонопольний комітет України. Треба... Да, вибачте. А чому? Тому що вони довели, що дві компанії, які приймали участь в цьому тендері, обидві мають відношення до Микитася. І все, це незаконно. І штраф, і закритися. Те, що зараз відбувається, це намагання врятувати імідж, який, ну, такий вже заплямований у Кличка. Але поки що я бачу єдине світле, що я бачу зараз КМДА, це те, що вони взяли Макса Бахматова, який дійсно вміє працювати, і він зараз намагається вигрізти ці Авгієві конюшні. Я можу сказати тільки одне, хай йому щастить, дійсно, я відверто кажу, тому що від цього залежить, як будемо кияни жити, але, наскільки я розумію, ну він один це не витягне. І буде все не дуже гарно. Подивимось, що далі. Ну, він же ж радник. Він повинен бути заступником. Але ні, він, ти... ні, він повинен бути заступником. Він зараз радник. Я розумію, чому він радник. Тому що два заступники, які є, Довтян і це якось... забув другий. Довтян той, що з Харкова. Так, да, а цей Спасибко. Вони сказали, ні, ми нікуди не підемо. Кажуть, да ви звільнені? Ми не звільнені. Ми не можна, хочемо звільнюватись. Нам нема чого втрачати. І зараз і він не заступник, а радник, і вони не заступники, а заступники без повноважень. Це взагалі те, що в країні відбувається. Коли люди тримаються у будь-якій змозі за це місце, аби не йти. Ну, ми ж розуміємо, що вони не альтруїсти. Я от сижу, я сам розуміючи, ну, моя роль тут, я сижу, в мене просто якесь свято в голові. Тобто я питаю, знаєш, таке дурне питання, а чому вартість мосту зросла та, до мільярда? Ну, я то знаю чому. І я знаю, розумію, і ми чому, розуміємо. Та, і тут, а правоохоронці не розуміють. Ну так це ж карти в руки виходить моновладі, яка говорить, слухайте, гляньте які. А що, моновлада є зараз вплив на ГПУ, МВС та СБУ? А що, вони не призначили своїх людей на перші посади? Призначили. А чому тоді не працюють? Знову ми повертаємося до того, що ти хочеш зараз долучитися до марафону і там поставити ці питання Володимиру Зеленському. Я думаю, що питання все ж таки риторичні, їх ставити не треба. Питання вийшло. Ну, риторичні... Коли це зміниться? А це моє питання тепер, коли це зміниться, тому що... Насправді, якщо говорити з точки зору здорового глузду і логічного мислення, ситуація стає дедалі небезпечнішою, тому що карт-бланш, який виданий моновладі, він втрачає свій бланш. Знаєш, тобто, якщо говорили, що табула раса, хтось переробив, що табула раша, але це карт-бланш,
це є чистий аркуш, ви можете все переписати по-новому. Я вчора давав інтерв'ю. Дивлюсь, рука тремтить, диктує Богдан, чи Коломойський пише Богдан, підказує Портнов. Можливо. Я вчора спілкувався з твоїми колегами знов. Ну, я дуже багато спілкуюся з журналістами. Ну, ти, якщо на радіо не приходиш, то ти з колегами теж спілкуєш. Вони мені кажуть, ми б не були здивовані, якщо б Пашинського затримали за «Укроборонпром», за «Житомирські ласощі», за просування турецьких радіостанцій замість більш якісних ізраїльських. Ну, ми б це зрозуміли. Але за те, що зараз його закрили по статті, де немає можливості взяти під варту, і те, що відбувається, оце незрозуміло. Це вже несправедливість, це якась помста. І от якщо журналісти це розуміють, то я зараз розумію, чому влада не дуже хоче з ними спілкуватися. Те, що зараз відбувається, це не спілкування. По Пашинському сьогодні теж була відповідь. І що він сказав? А, я підіть на вулицю і запитайте. Запитайте у сотні людей, і я вам гарантую, що ця сотня скаже, що Пашинський винен. Але це не правосуддя. І це вже один крок. Мені не подобається Пашинський, я кажу, окей. Але це один крок до суда Лінча. Якщо він делегує вулиці вирішувати, хто правий, хто не правий, хто чистий, хто білий, а що буде завтра, якщо вулиця скаже, що вона вже виходить, президента на дибу? Ну так от, вулиця вже виходить. Пам'ятаєш, як в тому старому фільмі, а царь-то не настоящий? Що буде далі? Ну, він не розуміє. Влада повинна забезпечувати виконання паритетного договіру між владою та народом. Влада контролює виконання законів та безпеку, а народ передає їй свої суверенітети. Ну, це треба зрозуміти. Це базис. Про надстройку нічого не кажи. Про надстройку нічого не кажи. Ми такі старі, що пам'ятаємо, що це. Дякую. Дуже дякую. Напевно, останнє, це Зеленський сьогодні так само говорив, що все життя – це далеко не Фейсбук. Але, да, ще Інстаграм, Твіттер, Ютуб. Багато всяких. Погоджуюсь. А ще Тік-Ток, кажись. От я не знаю, що таке. Ой, це ще дітися. Я ж кажу, що твій вік дозволяє тобі не знати, що таке Тік-Ток. Мене не підкорив Інстаграм, не підкорило там багато всяких речей, їх просто погано, може, розумію. Та? Може, я перетворююсь на старорежимно. Проте, я читаючи твій Фейсбук, бачу, що болить в те, що ти не став депутатом, і ти постійно звертаєшся до такого уявного виборця, ну, от просто якийсь такий узагальнений образ, і кажеш, ну що ж ви приунили? Я ж от пропонував, а ви тепер що нарікаєте? Зустрічаєте мене, як знають в обличчя Березу, а депутата, який там ішов по окрузі, ти кажеш, а от ідіть до депутата. А він хто? А ти кажеш, ну, царямба. Дивись, я на цьому тижні отримав... Болить, та от теж. Ну, мені, от на цьому тижні я отримав статистику, скільки з'явилося таких нових гральних закладів, скільки, Господи, з'явилося... Вже почекай, законі. Скільки з'явилося розліваєк в районі, скільки та ломбардів. Це стара твоя тема. Ні, так в нас же було, ми їх знищили майже, на районі залишилось там менше, ніж 20. І це дійсно. Ого. Ну, якщо казати, що починали з 300, і вони були всюди, ну це велике досягнення. А в сусідньому районі їх було щось 320 чи 330, я не пам'ятаю. А зараз за місяць більше сотні з'явилося. І будуть з'являтися ще, тому що їх з ними не займаються. Я сподіваюся, що зараз це почує там депутат, який обраний, і він перейметься цим питанням. Але ну, мені неприємно, що те, що ми робили, воно знищується. Тому що нікому це не цікаво. Цим треба займатися. На жаль, окрім депутата, який мажоритарник був обраний, там ніхто цим не займався. І примушували правоохоронцям займатися цим питанням, бо вони цього кормилися. Ну, це правда, це проблема. І ще одна проблема. В нас, на жаль, не працює велика кількість державних інституцій. Да, мені болить. І да, ми намагалися щось робити. Та влада мене не дуже слухала. Ця влада не дуже слухає. Але знаєш, я же хочу, щоб в країні був лад, тому що я хочу жити тут. І ще я хочу, щоб мої діти жили тут. І їх діти. А поки президент сьогодні визнає, ну да, 1,5 мільйона поїхало за останній термін. Ще 1,3 мільйона планують виїхати. Взагалі, от «Економічна правда» на днях писала, що до 5 мільйонів в найближчий час хочуть покинути Україну, можливості покинути. Це молоді люди, це висококваліфіковані люди. На хороші ноги в нас не виходить. Так от треба робити все,
щоб ці люди залишились. Але не закривати. Президент це каже. Так він же президент. Якщо він не знає, як, я, хай залучає експертів, фахівців. На вибори столичного голови. Почекай, ви, вони, підеш, як, підеш, якщо вони останнє, будуть, це секунда. Якщо вони будуть по весні і буде запит від суспільства, піду. На цьому ставимо крапку в Prime Scripting, який виходить, незважаючи на марафон президентський, який може вже закінчився. Марафон. Ні, там не скінчився, я дивився краєм ока. Виходить щочетверга о 21:00. Я бажаю вам хорошого вечора, ну і далі насолоджуйтеся спілкуванням президента з пресою.